за результатами щоденного моніторингу ситуації можна прогнозувати перевищення епідемічних порогів і по області загалом. Тиждень ще триває, але за критеріями, за оцінкою щоденної інформації, прогноз щодо перевищення епідемічного порогу має підстави. Стосовно ситуації по адміністративних територіях, тільки по Герцаївському, Путильському, Хотинському районах і місті Чернівцях захворюваність перебуває на рівні, що є нижче порогового значення, але знову ж таки до кінця тижня ця ситуація може змінюватися. Стосовно заходів, які застосовуються на територіях Чернівецької області, практично в усіх районах і на території міста Чернівці в посиленому режимі працює комісія з ТЕБ та НС, як і комісія при обласній державній адміністрації, яка забезпечує координацію заходів, які здійснюються. На сьогодні у всіх районах, крім Вижницького і Путильського, приймались рішення про припинення навчального процесу в навчальних закладах, в окремих районах і загальноосвітніх навчальних закладах і дошкільних установах. Ситуація змінюється щодня з кількістю припинених закладів, де припинено навчальний процес. Крім цього, здійснюється введення додаткових обмежувальних заходів, таких як введення маскового режиму в місцях, де перебуває більша кількість людей, про посилення дезінфекційного режиму в громадському транспорті і таке інше. Надалі ситуація залишається складною у зв'язку з тим, що у великої кількості захворювання протікає у важкій формі, що є і наслідком спізнілого звернення за медичною допомогою. Звернення за медичною допомогою є передумовою для успішного, ефективного лікування і дасть можливість реально оцінювати ситуацію, якою вона є щодня, для того, щоб мати можливість не тільки оцінювати її, але й вносити корективи стосовно тих заходів, обмежувальних заходів, які на сьогоднішній день вже запроваджено в області.